Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. 21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. По всій країні покладають квіти до пам'ятних знаків і згадують події листопада 2004 року, початок подій на Майдані та Революцію Гідності 2013 року. Тим часом війна триває. У ніч з понеділка на вівторок тривога лунала в кількох областях України, зокрема і в Одеській. Вночі наші захисники збили 9 із 10 ворожих ударних дронів, також одну крилату ракету «Іскандер-К». У день також існувала загроза ракетного удару для Одеського регіону. У вівторок в Одесі ввечері пролунав вибух. За повідомленнями військових, приліт був і на півдні області. Понад 600 днів з початку повномасштабного вторгнення Україна продовжує не лише воювати, але зберігати і підтримувати нормальний рівень життя громадян. В Одеській та Миколаївській областях, незважаючи на прильоти та активні бойові дії, безперебійний зв'язок та інтернет мешканцям продовжує надавати телекомунікаційна компанія «Тенет». Життя в Миколаєві потроху відновлюється. Попри відсутність питної води та можливі ворожі атаки, люди повертаються додому. Найскладніший період місто-герой пережило ще на початку війни, коли майже щодня Миколаїв потерпав від ворожих обстрілів, в результаті яких були проблеми зі зв'язком. Але на допомогу завжди приходили працівники телекомунікаційної компанії «Тенет». Коли немає світла, коли немає води, під обстрілом дуже важко, але у нас є, скажімо так, свого роду борг перед нашими абонентами, тому ми старалися працювати максимально, так, це було складно, але ми це робили задля того, щоб був інтернет, щоб наші абоненти були на зв'язку зі своїми рідними. Говорять, в одне місце по декілька разів не прилітає, але жителі Миколаєва впевнилися в зворотному. І працівникам компанії «Тенет» іноді доводиться налагоджувати комунікації вже після повторного обстрілу. Були такі ситуації, коли був обстріл певного району міста і був обстріл, були пошкоджені комунікації, монтажники виїжджали, лагодили, і буквально через 2-3 дні знову ж по цьому самому місці був обстріл, і нам приходилось знову їхати, ремонтувати, відновлювати. Такі ситуації були, на жаль, і вже, знаєте, другий раз було страшно їхати, тому що очікуєш, що і третій раз може приліт бути. Але незважаючи на страхи і складнощі, тенетовці робили і роблять свою роботу і забезпечують жителів Миколаєва якісним зв'язком. І готові до інших труднощів війни, наприклад, до можливих блекаутів. Незважаючи на те, що в будинку може не бути світла, люди все одно мають можливість скористатися інтернетом. Енергонезалежність – головна перевага технології GPON. До початку повномасштабного вторгнення цією технологією користувалося близько 40% абонентів Миколаєві. Проте зараз їхня кількість збільшилася більше, ніж вдвічі, розповідають працівники «Тенету». З початку війни, з початку блекаутів, відсоток підключення по цій технології дуже зріс. У 2-3 рази, як мінімум, мабуть. Тому що до війни ця технологія була не дуже популярна, так як світу завжди було, проблем ніяких не було. І абоненти не дуже звертали увагу на цю технологію. Зараз більш вона цікава в наших реаліях. Так, звісно, спочатку ця технологія була впроваджена в компанії як більш як економічний інструмент. Зараз це вже трошки іншого сенсу набуло. Заради безпеки школярів навчання в миколаївських закладах освіти проводиться дистанційно. Не відволікатися на можливі відключення світла та завжди бути на безперебійному зв'язку також допомагає «Тенет» з технологією GPON. Ця технологія дуже актуальна зараз для тих, хто працює онлайн вдома, і для дітей, які навчаються онлайн, тому що в Миколаєві, на жаль, школярів не вивели офлайн вчитися в школи, і вони займаються вдома. І
наприклад, дитина займається, іде урок, світло вимикається, наприклад, якщо це ноутбук і ПОН-термінал та роутер підключений до альтернативного джерела енергії, світло вимикається, дитина навіть не помічає, що світло вимкнулось, вона продовжує урок, точно так же по роботі людина може займатися роботою, працювати, не помічаючи. Миколаїв пережив чимало складнощів, але попри все життя продовжується. З початку повномасштабного вторгнення телекомунікаційна компанія «Тенет» ні на день не зупинила свою роботу, а її працівники розповідають, що готові робити все, аби навіть під час війни їхні абоненти не відчували жодних незручностей. Війська РФ продовжують щодня обстрілювати Херсон і населені пункти на правобережжі області. Минулої доби двоє мирних мешканців загинули та ще три людини отримали поранення. Зранку ворожого обстрілу зазнав центральний район. Артилерійські снаряди влучили в автотранспортне підприємство. На місці загинули двоє співробітників. Ще двоє перехожих дістали осколкові поранення. Літнього чоловіка та жінку госпіталізували. Також унаслідок обстрілу пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, відділення банку, цивільні автомобілі. Під обстріл потрапив і корабельний район Херсона. Постраждав 33-річний чоловік, у нього мінно-вибухова травма та опіки. Загалом минулої доби за фактами воєнних злочинів армії РФ відкрили 13 кримінальних проваджень, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області. В Одесі чоловік побив літню сусідку і втік. Від численних травм і великої крововтрати жінка померла. Підозрюваного затримали по гарячих слідах. Причину своєї жорстокості він пояснив дуже просто – був п'яний. Вбивство сталося в одному з будинків на польському звозі. Як з'ясувало в поліції, чоловік прийшов у гості до своєї сусідки і під час застілля між ними спалахнула сварка. У розпал конфлікту нетверезий чоловік почав штовхати жінку, а потім жорстоко побив її кулаками і пішов. Тіло небіжчиці, яке лежало на дивані, накрите ковдрою, через декілька днів виявив її родич і повідомив у поліцію. В ході проведення оперативно-розшукових заходів та слідчих дій співробітники відділу поліції номер 2 Одеського районного управління поліції номер 1 спільно з оперативниками карного розшуку обласної поліції за сприянням працівників управління кримінального аналізу УГНП в Одеській області встановили особу правопорушника. За попередніми висновками експертів, літня жінка померла внаслідок множинних переломів та сильної крововтрати. Фігуранта затримали та відправили до СІЗО. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. В Одеській області затримали водія, який допомагав призовникам втекти з країни. За незаконну подорож перевізник брав по 5 тисяч доларів з кожного клієнта. Правопорушника та його спільника затримали у Подільському районі. Місцевий мешканець обіцяв призовникам за певну винагороду довести їх до кордону та скоординувати їхній подальший самостійний перехід до сусідньої країни в обхід пунктів пропуску. Коштувало це від 4 до 5 тисяч доларів, але плани зірвали прикордонники. Перевізник залишив своїх пасажирів біля прикордонної смуги, а сам втік. Але за кілька днів його знайшли і затримали. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує від 5 до 7 років позбавлення волі. Слідство триває. Встановлюється повне коло осіб, причетних до правопорушення. Щодо 12 чоловіків, які мали намір незаконно виїхати за кордон, склали адмінпротоколи. Справу скерували до суду. Їм загрожує до 8,5 тисяч гривень штрафу або до 15 діб арешту. У нас хліборобів вмирали голодом, написала свого часу письменниця-дисидент Ліна Костенко. Унаслідок штучних голодів 20-40-х років минулого століття загинули мільйони українців, говорять дослідники. Пік Голодомору припав на 1932-33 роки. Цій темі була присвячена конференція «Голодомор. Історія. Постпам'ять», яка відбулася в Одеській національній науковій бібліотеці. У четверту суботу листопада українці по всьому світу вшановують пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років і масових голодів 21-23 років та 46-47 років минулого століття. Унаслідок голодів, за судовою оцінкою та результатами історико-криміналістичних експертиз, число загиблих від Голодомору становить від 4 до 10 мільйонів українців в Українській Республіці, на Кубані, в Північному Кавказі. Голодомор – історія постпам'ять. Всеукраїнська наука
науково-практична конференція з такою назвою відбулася в Одеській національній науковій бібліотеці. Висвітленню цих історій, гуртуванню науковців, висвітленню результатів наукових досліджень та іншим аспектам голодоморознавчих досліджень бібліотека приділяє надзвичайно високу увагу. Це є вже певною традицією в роботі бібліотеки, оскільки наша книгозбірня одна була з перших інституцій національної пам'яті в нашій країні, яка взялася за цю складну, неймовірно складну і певною мірою табуйовану тему. Результатом ґрунтовної наукової праці фахівців бібліотеки за участю Інституту історії України і Фундації українознавчих студій Австралії стало видання 4 випусків бібліографічного показчика «Голодомор в Україні 1932-1933 років», який містить опис більше 20 тисяч документів про масовий голод. Всеукраїнська конференція відбулася до 90-х роковин Голодомору, і у ній взяли участь дистанційно і очно понад 130 представників науки, освіти, влади, громадських діячів. Тема обговорення – вплив Голодомору на світогляд суспільства, формування політики пам'яті, розвиток історіографії. Частина України нині опинилася під окупацією внаслідок російської агресії, а відповідно архіви, інституції національної пам'яті, бібліотеки, музеї тощо. Тобто виклики колосальні. Вся потужність цієї репресивної машини була відчутна і тут, на Одещині. Разом з тим, по-друге, ми вже знаємо, по Дністровському міжріччі, в степовій зоні по Дністровському міжріччі, удалося уникати все ж таки всього цього трагізму, але не тому, що існували якісь особливі спротив, а просто тому, що тут була хуторська система, тут було багато хуторів. У тодішньої влади просто не було того ресурсу, достатньо того репресивного ресурсу, щоб забрати абсолютно все, що можна було. Партнерами Одеської національної наукової бібліотеки в проведенні конференції виступили краєзнавчий музей і факультет історії та філософії університету імені Мечникова. Ми працювали разом з студентами, з викладачами у багатьох селах Одеської області і намагалися зібрати матеріал насамперед від тих, хто пережив ці трагічні сторінки нашої історії. У 2006 році Україна офіційно визнала Голодомор геноцидом свого народу. 35 країн світу теж визнали Голодомор геноцидом або народовбивством українців. В четверту суботу листопада по всій Україні покладають до меморіалів колоски пшениці, запалюють лампади в пам'ять про людей, які в ці страшні роки загинули від голоду. 1700 осіб на тисячу населення. Розповсюдженість ВІЛ в Одесі залишається однією з найвищих серед усіх українських міст. З метою раннього виявлення та своєчасної діагностики одеситів запрошують безкоштовно та анонімно зробити тест на ВІЛ. Акція відбувається в межах Європейського тижня тестування. Одеса була першим містом в Україні, де у 1987 році був офіційно зареєстрований перший випадок СНІДу. З тих пір актуальність проблеми тільки зростає. Станом на зараз у міському центрі СНІДу на лікуванні перебуває 4 тисячі осіб, ще близько 3,5 в інших медичних закладах. Розповсюдженість ВІЛ-інфекції серед населення у нас в Одесі одна із вищих в Україні. Близько 1700 на 100 тисяч населення. Це високо, це багато. Середня цифра по Україні – це 600-700. У нас це багато. Вірус потрапив з 2008 року, потрапив у середу загального населення за рахунок статевого шляху передачі. І наразі до 80% передачі ВІЛ реєструється як саме статевий шлях. ВІЛ – це не вирок, вкотре акцентують лікарі. Антиретровірусна терапія дозволяє продовжити життя. Для пацієнтів ліки безкоштовні. Препарати постачаються за рахунок держави і відповідних фондів. Однак терапія – це не тільки ліки, а ще й психологічна підтримка, якої конче потребують ВІЛ-позитивні люди. Помогаем жить с этой, скажем, проблемой, потому что когда человек сталкивается с этой проблемой, это очень ужасно психологически. Мы стараемся в этот период быть с человеком рядом и подсказать ему, как правильно,
красиво жить з цим, навчитися жити з цим, прийняти себе з цим. Окрім статевого, є й інші шляхи передачі ВІЛ, нагадують медики. Зокрема, через нестерильний медичний інструмент. Дана інфекція не передається під час обіймів та рукостискань, причханні та кашлі через поручні дверні ручки. Краще раз на півроку зробити тест на ВІЛ і бути впевненим в своєму ВІЛ-статусі, рекомендують лікарі. Раз на півроку обстежуються люди на ВІЛ для того, щоб знати свій ВІЛ-статус і для того, щоб якомога раніше розпочинати лікування ВІЛ і не дотягувати до того, коли виникне термінальна стадія, стадія СНІДу. Там приєднується туберкульоз, інші захворювання. Швидко, анонімно і безкоштовно пройти тестування та дізнатися свій ВІЛ-статус містяни можуть до 24 листопада у міських медичних закладах. Їхні переліки години роботи можна знайти на офіційному сайті міста. Сам тест на ВІЛ займає кілька хвилин, а його результат повідомляється впродовж 15 хвилин. Слово має велику силу і дуже часто більшу, ніж дія. Ним можна образити та розчарувати, а можна навпаки – підбадьорити та зробити щасливим. Війна вплинула на те, що ми говоримо. В нашому мовленні стало з'являтися більше таких слів, як «дякую», «як ти», «тримайся», «люблю тебе». Саме це надихає триматися та надає сил боротися з ворогом. До дня привітань наші кореспонденти дізналися, як сьогодні вітаються один з одним жителі Одеси та які слова стали найбільш вживаними в умовах. Місцевих. Війна нас всіх змінила. Наш менталітет, думки та звички. Якщо до початку повномасштабного вторгнення ніяковість та скутість були нормою, люди соромилися казати один одному добрі слова, то сьогодні наше спілкування докорінно змінилося, кажуть жителі міста. Все більше людей вживають, здавалося б, просте, але водночас таке важливе слово «дякую». Дякую кожну хвилину. Кожну хвилину дякую. І каже, дякую, дякую. Я от працюю в магазині, каву продаю, от, і дуже багато людей розмовляє українською мовою, мені теж приходиться. І перше, мені дуже дякую, смачного, дуже красиві слова, дуже красиві і подяка завжди, завжди подяка. Та в першу чергу щире дякую, яке йде від чистого серця, спрямоване нашим захисникам, розповідають одесити. Слова благодарності за його труд, за те, що він робить. Мій дядько на фронті, і коли він повертається, то я б йому сказала спасибі за тихі ночі спокійні, за те, що в нас є можливість працювати, вчитися, гуляти з дітьми в парку, зустрічатися з друзями і просто спокійно жити. Добрі слова залишають в душах людей прекрасний слід. Вони пом'якшують, втішають і зціляють серце того, хто їх чує, кажуть жителі міста. От у нас мальчик живе, він в воєнній формі ходить на второму етажі. Я Любочка його завжди називаю. І завжди все. І ну як же я їм, коли він не в воєнній формі, я Любочка, чому? Ти що, вихідний, Любочка моя? От так ми завжди з ними. Окрім «дякую», в мовлення одеситів додалася ще одна важлива та відома кожному з нас початку війни фраза «як ти?». Коли там людина, яка на фронті, то ти, звісно, там питаєш неї там, основні слова «як ти?», «чи живий?», «чи все добре?». Інколи навіть ті слова зайві, кажуть жителі міста і розповідають про те, які емоції переживають, коли зустрічають наших військових з фронту. На очах сльози, а в горлі ком. Так описують свої відчуття від зустрічі з українськими військовими їхні знайомі та рідні. В такому випадку на заміну словам приходять міцні обійми. Коли зустріла, чесно, плакати хочеться. Очень сильно хочеться плакати. Муж сказав мені: «Лена, смотри, Коля, наш Коля». Слов практично не було. Ми обнялися з ним. Хотілося плакати. Замість звичного привіт або доброго дня українці вітаються фразою «Слава Україні! Героям слава!». Насправді це гасло існує вже понад століття. І за цей час воно встигло стати справжнім неофіційним державним символом. За наявними відомостями, вперше ці слова прозвучали у березні 1919 року у Львові під час студентських протестів проти польського уряду. Наші друзі тут сидимо в парку Побєди. Тільки героям слава.
Слава Україні і героям слава. Да, можна сказати слава Україні, героям слава. Коли звертаються, так, коли говорять слава Україні, то так відповідаємо, героям слава. Діти про це весь час говорять. Сучасне покоління – справжній цвіт нашої нації, вважають більш дорослі українці. Діти люблять Україну, пишаються своїм походженням, вдосконалюють українську мову. Больше начали говорить на украинском языке, это понятно, а вот поколение детей, это вообще не патриоты маленькие, это очень радует, что это хорошо, то есть наоборот, больше начали говорить на украинском языке. Вчать англійську мову, тому що, ну, зараз, напевно, всі діти вчать англійську мову і українську мову вчать. У мене в мого 8-річний, у мене син, і в нього вже рівень англійської мови такий, як в мене, напевно. У мене була така сценка, можна сказати, дівчинка приходить на обід з'їсти, попити каву, з'їсти худок до мене, а друга дівчинка ззаді до неї підбирається, а третя знімає. Вона коли поворачується, а її подруга з Болгарії приїхала, ви б бачили ці емоції, ви б бачили ці слова, які вони друг дружки говорили, як вони плакали. Більше ніж 100 років тому письменник і політичний філософ Томас Пейн сказав, якщо одне-два привітних слова зможуть зробити людину щасливою, треба бути негідником, щоб відмовити йому в цьому. Бути щасливим та підняти настрій іншим не так важко. Достатньо не соромитися говорити добрі слова, адже це так приємно. Морські ванни вдома та електричний стілець в Аркадії. Як жила Одеса та одесити сотню років тому, ми продовжуємо екскурс в історію одного із найвідоміших прибережних куточків міста. Морські ванни просто біля пляжу. Здавалося б, навіщо? Але на початку ХХ століття в одеситів були свої уподобання. До того ж, приймати теплі морські ванни в спеціальному закладі можна було цілий рік і в будь-яку погоду. Була навіть послуга – замовлення морської води додому, розповідає краєзнавець Дмитро Жданов. На той час в Одесі спеціально для лінівих була така опція – морські ванни на дому. Тобто можна було замовити, привозили бочки з морською водою, можна було купатися у себе в ванні. Також можна було приймати морські ванни ось в таких закладах. І вони працювали навіть взимку. Тобто якщо взимку потрібно було скупатися в морській воді, тут можна було прийняти гарячу або теплу ванну. Це призначав лікар. І от такі морські ванни, вони були замість десятків пігулок, які ми зараз приймаємо. Будівля, де розташовувався заклад морських ванн, чудово збереглася. Вона є пам'яткою архітектури. На верхніх поверхах були апартаменти. Тобто можна було зняти кімнату для тих, хто приїздив з якогось іншого регіону в Одесу відпочивати. Але відпочинок в Аркадії був такий, ціни були досить високі. Ще Жаботінський в 1911 році писав, що відпочинок в Одесі у морі набагато коштує в рази більше, ніж відпочинок десь на європейських курортах. Ну, що було 100 років тому, те ж саме в нас і зараз. Також у цій водолікарні лікували грязями. А ще при деяких захворюваннях лікарі прописували електричний стілець. Був електричний стілець, який використовували для лікування. Цей метод мав назву франклінізація. Тобто пропускали електричний струм і таким чином намагалися лікувати епілепсію. Ну, це не дуже допомагало. Уже в той час лікарі знали, нестача сонячного світла може призвести до депресії. І прописували пацієнтам штучне сонце. Тут були ще дуже цікаві солярії. Так, тобто лікували від зимової депресії, наприклад, такими приладами, як гірське сонце. Тут лікували ультрафіолетовими випромінюваннями, ну, та ж сама лампа Баха. Тож ці найсучасніші на той момент, 1930-ті роки, якісь методи лікування, вони всі були тут. Ще понад 100 років тому Аркадія була одним з улюблених місць відпочинку і оздоровлення. І не тільки для одеситів. Море, свіже повітря, оздоровчі процедури приваблювали сюди жителів і гостей міста. Відтоді багато чого тут змінилося.
Але Аркадія як була, так і залишається популярним пляжем і місцем для розваг. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.